Ініціювали зустріч у владних кабінетах самі представники спортивних галузі Сміли. Твердять, їх турбує стан фінансування закладів, що мають спортивні напрямки у роботі. Нас більше всього турбує питання розвитку спорту в місті, бачення міської влади по розвитку спорту в місті і взагалі перспективи розвитку цього, взагалі розвитку спорту в місті. Оце ми хотіли це в першу чергу почути. Бо як пішли тенденції і по ДЮСШ, і по БДЮТ, нас не сильно влаштовують ті реорганізації, які нам доносять. Можливо, це неправда, але доносять нам різні проекти реорганізації ДЮСШ і БДЮТ. І ми, по-перше, я думаю, що це потрібно порадитися з нами, як тренерами, які виховують дітей. Ніяких пліток не має бути, зазначили представники міської влади. Запевнили, нічого не планують рубати з плеча, а прагнуть спочатку вивчити реальну картину у спортивній галузі Сміли і зрозуміти системність. Скажу єдине, ви знаєте, стару істину, хто не будує стадіони і спортивні зали, той будує тюрми. Тому ми це розуміємо прекрасно і жодного бажання загубити спорт наш немає. Єдине є бажання міської влади, оскільки зараз новий міський голова, нова команда, ми аналізуємо. Взагалі, те, що ми отримали, ми аналізуємо доходи міського бюджету, ми аналізуємо витрати міського бюджету по всім статтям, в тому числі і на позашкілля, і спорт, і так далі. Тобто, і наша задача – це ефективне використання бюджетних коштів. Навпаки, ми вважаємо, що там, де вони неефективно використовуються, йдуть туди, куди не треба, їх треба звідти забрати і направити от на тих людей, які дійсно займаються дітьми, щоб це було ефективно. В двох словах, цифри ви знаєте. Якщо взяти галузь освіти нашу, запрос був на цей рік 192 мільйони гривень. Ви знаєте, що це дуже велика сума. Крім того, ще галузь освіти отримує там порядка 115 мільйонів ще з державного бюджету відшкодування заробітних плат. Це фактично 192 та 115, це вже 300 мільйонів. Це вже бюджет фактично міста. От. Тому витрати дуже великі. І не аналізувати їх ми теж не можемо. Що стосується реформ, ще ніяких не прийнято. Нових структур, щоб ви знали. Да? От, слухів ходить маса. Міський голова почав із структури виконавчого комітету і відокремлених підрозділів. Тому що ми не можемо почати з кінця. Так? Ніхто з 1 січня 2021 року не намагався закрити жодну секцію, жодну посаду, жоден клуб, жодний розклад. Туди ніхто не втручався із влади. От як було складено станом на 1 вересня 2020 року, на 2020-2021 навчальний рік, отак воно зараз продовжує діяти. Да, станом на 15 лютого зараз звернулися ми до закладів освіти, до всіх закладів освіти. Це стосується і позашкілля, і дошкілля, і середня освіта, щоб нам дали орієнтовну мережу уже на 2021-2022 навчальний рік. Я хочу зараз розвіяти різноманітні плітки, що ніхто нічого на даний момент не збирався нічого закривати. Просто розпочали аналізувати роботу і ситуацію, яка склалася от зараз у спорті. Міський голова прагнув поставити всі крапки над «і», адже наголошує, спортивна галузь для нього нова, тож хочуть вивчити внутрішню кухню, щоб ефективно використовувати бюджетні кошти. Не подобається те, що створені гуртки по факту, моя особиста позиція, коли батьки фінансують кошти. В ці гуртки. Я розумію, на щось треба фінансувати, і чи тренер, чи викладач рахується в БДТЄ керівником гуртка. Да? Щось треба або безкоштовно, або тоді в оренду ми можемо надати це приміщення за 1 гривню з відшкодуванням якісь енергоносіїв і всього остального. І людина може заробляти кошти. Кажу чесно, відверто і дивлюсь всім прямо в очі. Всі ж ми не сьогоднішні, всі ми сьогодні бачимо, що кожен батько, який і мати, яка йде, платить якісь відповідні кошти, коли там на якісь харчування, на відвідування змагань, на все остальне, а коли це приходить в абонплату, давайте будемо відвертими, або заробляти абонплату, або отримувати кошти бюджетні.
Тренери, керівники гуртків активно долучилися до розмови, адже з проблемами стикаються постійно і твердять, не від гарного життя змушені брати батьківську доплату за заняття з дітей спортом. Бо це єдиний фінансовий ресурс, за який можуть закуповувати інвентар та поновлювати матеріально-технічну базу. За 9 років працювання у Смілі, працюючи в ДСШ, у залі там мінімум туди надходило коштів. Мінімум. Тобто я бачив тільки покрашені стіни. Все остальне 90% було придбано тренером. Я впевнений на 90%, що кожен тренер у свій зал вкидав собі. Я з вами згоден 100%. 100% згоден. Це державна установа. Інвентар не дуже такий дешевий, я буду сказати. Кусотка там, я вам 600 кажуть, це саме дешевий. Бревчатки, фути, груші. Там можна все-все-все, шлеми. Там інвентар дуже-дуже дорогий. Ну, я так зрозумів, що по коштам, що ми отримуємо зарплату і в клуби здають кошти. У мене рахунок, на який діти здають кошти. Коштів останні роки вистачає тільки на виплату внесків в організації і на проведення змагань. Навіть на інвентарі у нас не залишається коштів. Хоча придбати треба кожен рік. В клубі ніхто зарплати не отримує. Ні тренера, ні бухгалтер, ні керівник у нас немає. У нас всі працюють на громадських засадах. Тренери озвучували представникам влади реалії використання майданчиків із штучним покриттям. Вони є у Смілі, але більшість з них під замком. Де гравці, якщо майданчики під замками? Зробив Рудик, покладував гроші, майданчик під замком, туди ніхто не заходить. Це ненормально, Іван. Перша школа під замком, хай скаже вчитель фізкультури. Для чого робити такі майданчики, куди заходить тільки обмежена кількість дітей, а не зробити універсальний, як положено, він ті самі гроші коштує, з покриттям гумовим, і він закриває декілька видів спорту, а не оце замилювання очей. Також учасники зустрічі підняли тему щодо вибіркової пріоритетності напрямків розвитку спорту та відповідного їх фінансування. Щоб не було два види спорту, а щоб усі кошти йшли на всі види спорту. Тому що багато тренерів пахують не менше, ніж футболісти і гривні. До цього приведу приклад. Це за 2019 рік. На поїздку веслування на байдарки каної було витрачено 112 тисяч. На хортінг було витрачено 14 тисяч. Це перше. По балам. Хортінг приніс 5400 балів, байдарки принесли 1700 балів. Бюджетних коштів чи? Бюджетних. Це США. Ти що, даються на поїздку на змагання, до США. Наголошували на тому, що все треба зважувати, обираючи, кого фінансувати. Чи тих, хто приносить результати, чи тих, хто залучає певні вікові категорії, чи тих, хто бере масовістю. Навели приклад міських футбольних команд. Просто є ось команда на Патріот. Я вас переб'ю, доповню. А нас виступала Явір Сміла в чемпіонаті області і зайняла останнє місце. Ноль. Вони виграли Черкаський район, а ця команда останнє місце в області зайняла. А на неї було потрачено там сотні тисяч гривень. 200 тисяч там точно було потрачено. 250 тисяч. А ця команда, вона... А ми самі, ми просто ліземо. Щоб не було таких перегибів і ситуація з розвитком спорту у Смілі була прозорою, один із старожилів цього напрямку запропонував відкритість думок. Всі знають проблематику свою, які різні форми є, які проводять цю роботу, які і з бюджетних коштів фінансуються, які самі добувають ці кошти. Мені здається, що перед цим або слідуче зібрання потрібно, щоб кожен вис десь на листку бумаги, тезисно, може написав свої проблемні питання, своє бачення, як він має, яке має бачення розвитку фізкультури і спорту в місті. От. І я так скажу, що щоб там не говорили, міський голова сказав, та ви всі люди дорослі розумієте, що все залежить від коштів, і ви розумієте, в який ми час живемо, брати побажання всіх і прийняти якусь програму розвитку хоча б на 2 роки. Протягом тижня тренери, керівники гуртків нададуть свої пропозиції з метою їх узагальнення. Міський голова закликав спортивних активістів допомогти і в ефективному залученні державних коштів у місто. Якщо є загальнодержавна якась програма, і ми можемо отримати кошти з держави або з області, звичайно, нам потрібно ці механізми використовувати. От сьогодні ми буквально поспілкувалися, нам до завтра треба надати інформацію. Є державна програма, я Тетяні Анатоліївні скинув, програма «Здорова країна в 2020».
2021 році. За державні кошти можна залучити встановлення спортивних майданчиків на території міста, але де буде людяність, да? Де буде кількість людей. Тому можливо подумати, чи стадіон Юнайтед, ну ви краще знаєте, де ці майданчики. От є навіть візуальне зображення, як ці майданчики виготовляються. Ми спілкувалися тільки що з заступником губернатора. За державні кошти можна залучити і регламентації немає, чи це буде один, чи два, можливо і 10, і 15. На першому плані стоїть спортивний розвиток дитини. Тож на першій зустрічі зі спортактивом намагались знайти золоту середину, як зекономити бюджетні кошти, але головне, щоб не погіршились умови для занять. За деякі озвучені проблеми, зазначив міський голова, просто соромно. Є побажання нагородна атрибутика. Єдине побажання там до тренерів і до керівників гуртків, завчасно про це говорити, є якісь змагання. Ну оце 15 грудня, ми не фінансуємо, бо кінець року. Прекращаємо це, ребята, чесно. Медальки, нема коштів медальки, прийдіть до мене особисто, значить я за свої кошти куплю 10 медалюк за 200 гривень. Це ненормально. Підпис міського голови, це повинен пройти тренер 300 круговада. Вибачте мене, щоб отримати підпис міського голови. Я ж не в Києві, не Кличко, не мер Нью-Йорка. Під час зібрання присутні хвилини мовчання вшанували пам'ять ветерана спортивного руху Павла Дроздецького. Саме в цей день з ним прощалися сміляни.